Ну що ж, привіт. Сьогодні ми поговоримо про машину, яку я взяв собі на аукціоні. Взяв я її з аукціона Копер. Це була моя перша машина з аукціона. Це не машина, де береш в людей на Фейсбуку чи приїжджаєш на площадку. Це машина, так званий кіт в чоботах. Це машина, так звана кіт в мішку. Тому що ти береш, ти не знаєш, що з нею може бути, ти не знаєш, хто на ній їздив, чи там мінялося масло, чи не мінялося масло. Машина ця Kia Sportage GV, серії GV, GW, точніше. 2021 року, пробіг на ній 24 тисячі майлів, коли ми її взяли, зараз на ній вже 26 тисяч майлів. 2 тисячі майлів за місяць ми вже на ній наїздили. Доволі непогана машина, мотор 2,4 бензин, працює 4x4, якби 2x2, 4x4, коротше, крутиться 4 колеса. Коробка, звичайно, що автомат. Мені ось ці фари виглядають такі, як то в Порше. Доволі мені такі ця машина подобається. Звичайно, що без нюансів. В цій машині по-любому є нюанси. І зараз я про їх вам розкажу. Перше – це ціна. Ціна цього автомобіля доволі такі... Доволі симпатична, в принципі, як і цей автомобіль. Взяли ми цей автомобіль з Коперта за 6400, стала вона нам з комісією 7200. З різними вложеннями в цю машину. Звичайно, що машину, коли ти береш з аукціона, то там без вложень неможливо. Вложили ми в неї приблизно $1000 і стала вона нам 8400 повністю, без документів. Документи ще раз будуть коштувати $700-800. Але ми документи робити не будемо, тому що, можливо, ми цю машину в подальшому будемо продавати. На що саме ми потратили $1000, те, що ми вложили на різні нюанси? По-перше, це заміна масла. Заміняв масло я сам, але це коштувало приблизно $100. Долити тосол, поміняти масло, поміняти фільтр. Заміна замка. Перше, ми ще замок зробили, це $300, а потім зрозуміли, що ми хочемо поставити кнопку, і це теж було $300. В сумі маємо $600. Вікно я вставив також сам. Вікно коштувало $125. В принципі, непогано. В сумі обійшлася сума десь $1000. Нам взагалі ця машина стала 8200, тому непогано. 21 рік, 24 тисячі майли, 8200. Звучить доволі таки гарно. Так, якщо говорити про якісь такі нюанси по машині, вони, звичайно, що є. Наприклад, ось ця величезна подряпина. Зараз вам її приближу, і ви побачите, як наскільки вона величезна. Що ж, ця подряпина, що ви ще не бачили на фото, вона тянеться повністю по всьому автомобілю. Починаючи звідси, вона йде повністю ось тут, закінчується вона ось тут. Це все повністю одна величезна подряпина. Звичайно, що і не обійшлося без всяких таких м'ятинок. Але, люди, 21 рік, 24 тисячі майли, для мене це абсолютно перебиває ось ці всі подряпинки. Плюс, якщо це їздити для себе. Можливо, на продажу це щось буде, буде якийсь нюанс, але вона ходить на ринку, на маркетплейсі, на Фейсбуку за 18-20 тисяч доларів. Я її взяв за 8. Продавай за 14. Або вложи 1000. Продавай за 15. Вложи 1000. Продавай за 15. Тому так, подряпинка є, велика, від початку до кінця автомобіля, але ціна це все перебиває. А якщо говорити про передню частину цього автомобіля, так, вона теж не в найкращому стані. Теж тут є різні маленькі нюанси. Відвалюється, наприклад, пластмаса, защита, захист знизу мотора повністю побитий і відвалюється. Так, бампер теж, дивіться, який побитий бампер. За 8300. Коротше, що можу сказати? Мені подобається. Їздити можна. Ціна хороша, машина з Кореї, Kia Sportage, фари класні. Фари, unbelievable. І да, сильно, звісно, вона тут трошки побита. Що ж можу сказати по салону цього автомобіля? Салон, можливо, не такий класний, як в BMW чи Mercedes, але звукоізоляція доволі непогана. Нема оцього всякого рипіння, як на мерседесах. Як нема цього. Є спорт режим, є еко режим, є нормальний режим. Заводиться вона, до речі, з такої кнопочки. Давайте попробуємо.
Але не з цього ключа. Є інший ключ. Оп, він. Ось цей ключ з камери. Оп. Заводиться і працює як Toyota Prius. Дуже тихенько. Як то гібрид. Послухайте. Є камера заднього бачення також. Якщо все ж таки говорити, як цей автомобіль придбати з аукціона в Америці, це доволі таки легко. Вам просто треба знайти ділера. Ділера я вам також можу порадити. Мій ділер бере всього лише $150 за свою послугу. Як це все виглядає? Ви на програмці Копарт. Шукаєте собі автомобіль, який вам по духу. І скидаєте йому і кажете, хочу пограти ось цей автомобіль, в мене є сума 4 або 5 тисяч доларів. Це просто приклад. І він каже, окей, все, буду грати. Там є так само дата, коли машина грається. І ось так це все працює. Ви автомобіль купляєте через цього ділера. А він також вам може допомогти з доставкою цього автомобіля до вашого дому. Машина приїжджає до вас додому, ви її ремонтуєте, робите всі документи, які вам потрібні. Також ділер вам всім-всім допоможе. Тут взагалі немає нічого складного, справиться кожен. Все українською мовою, все доволі таки понятно та зрозуміло. Тому наступна частина цього відео буде те, як мені цю машину приганяли, як я цю машину ремонтував і все. Приїхала наша машинка. Зараз будемо її точити. Безшумна електро. Коротше, покажу вам зараз цю свою машинку. Свою, не мою, а Ленкіну. Як вона виглядає. Тут у нас отакі трохи подряпини. Вибите скло. Так, що у нас далі йде? Так, яка ця машинка ззаду, да? Що у нас тут отак? Там трохи грязно. Якісь таблеточки лежать. Запліснявіли все. Якісь кольє. Запах доволі таки непоганий. Тут вибите скло. Хоча нормально тут пліснява, мабуть, падав так нормально дощ. Далі. Тут у нас всяка шляпа. Дитячого дуже багато. Цікаво. Йдемо далі. Що тут у нас? Машинка. Машинка, знаєте, така як машинка, така як треба. Куча мусору, просто куча різного хламу. Тут у нас така от штучка. Щось в мене фонарик не сьогодні включається. Тут у нас такий замочок, нікого немає, так сказати. О, така панелька. Тут теж у нас дуже грязно. Куча всякої херні, непонятної, і то до того всього. Вау! Вау, мен, це мені інтересно. Так, що це у нас тут ще є? Куча різної хріні жіночої. Найс! Найс! Тут нічого нема, тут теж нічого. Коротше, машинка така, як треба, я б сказав. Да, будемо зараз її чистити. Розказуй, що там робиш. Коротше, машинку там пригнали. Хочу зараз акумулятори поміняти, бо акумулятори сіли. А в загальному вона класна. Я, типа, вона не заводиться поки, але я думаю, знаю, чого не заводиться, а може не знаю. Але, в общем, вона класна. Я в захваті. Да, трошки покоцана по боках. Зараз ми вам покажемо відео, яка вона покоцана. Але я в захваті. Машина перша. Оленка це зробила, так сказати. Знаєш, типа, можна сказати, ми це зробили, але це зробила Оленка. Тому ми. Я щиро радий. Коротше, зараз будемо прибирати цю машину. Так сказати. Відкриваємо. Включаємо фонарик. Як то кажуть, пішла душа в рай.
Розказуй, Дмитро, що ти робиш. Що? Ми купили цю машину, вона була без бокового скла, вона була крадена. І ще вона була зламаним замком. Замок ми зробили, $300 це коштувало нам. А дверку я буду зараз сам робити, буду ось міняти скло, нам пішло новеньке скло. Пішло доволі таки швидко, за 4 дні чи за 3. До речі, воно тоноване, у нас вікна не тоновані, нічого. Непогано, воно вже тоноване. Так що зараз пробую знімати. Якби це вже зняв, дивлюся все по детальному відео, по інструкції, дивлюся по відео і помаленьку ще помаленьку розкручую, дивлюся. Що тут і як? Такий ракурс гарний. Стадного нічого немає. О, бачите, все, оце дивилося. Це в нас тормоза, точніше дверці. Тепер треба зняти. Залишилось тільки поміняти скло, поміняти декілька предохранителів, запобіжників і зробити документи. І можна їздити. Думаю, скоро буде, як ми будемо мені їздити. Да. Це штучки такі є, інструменти такі, думаю, різні всякі. Пробуємо цю, а цю не підходить, ну капець просто. Що відбувається, з ким він розмовляє весь час? Невже ваш улюблений блогер з божеволі? Навіть не влізе ти туди. Що ти робиш? Це він не до мене говорить. Мені здається, Дмитро знайшов собі уявного друга. Окей, ладно. Я придумав. Завдяки спільним зусиллям, Ютубу, підтримці близьких наших, ми поставили вікно, ось тут воно, довго, не скриваю, і чути цей прекрасний звук. Угу. Думаєте, це скло? Це не скло, це тросик. Але воно працює. Воно працює. Да, ще звонили на рахунок документів, там дізнавалися, то з документами трохи таке, ну теж дорого, але не так дорого, як хотілося б, так сказати. Тому зараз дороблюємо це, їдемо в Костко. Далі наш друг купив теж машину, може, що йому ж трохи допоможемо. О, собака, о, Віталік теж цей, він вийшов. Тому все добре, до побачення.